Прочитайте знову тою славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житті коми. Все розберіть. На розпутті кобзар сидить, та й на кобзі грає. Кром хлопці та дівчата, як мак процвітають. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками. Встає хмара з-за лиману, а друга я з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Мовчать гори, грає море, могили сумують. А над дітьми козацькими поганці панують. Обізвався Наливайко, не стало кравчини. Обізвався козак Павлюга, за нею полину. Обізвався Тарас Трясило, віру рятувати. Обізвався Орел Сизий, та й дав ляхам знати. Пам'ятайте Наливайка, Павлюгу, Трясилу, всіх героїв, що лягли за нашу батьківщину. Така пам'ять дає силу, віру, честь і волю. І не бійтеся нікого, я за вами стою. Ні арешти, ні цензура дум не зупинили. Катинедруги пропали, зникли їх могили. А от, дякуючи вам, щороку, раз і два, і тричі, йдуть до мене можновладці, кладуть вінки, квіти. Ні один гореправитель, ні його посіпаки не збороли ще народ вольного.